Церква Христова хоче з глибини серця сказати слава нашому Богові. Dear Church of Christ, from the bottom of our hearts, praise God. Я дивлюсь на годинник, час так швидко біжить. I'm watching the clock, time is running out. Але внутрішньо ще би так хотілося бути довше і довше в цій присутності нашого Господа. But internally we'd like to spend more and more time in the presence of our Lord. Чути цей прекрасний спів молодих людей. Listen to this beautiful singing of these young people. Долучатися особисто до цього співу прославлення Богу. Connect to this singing and worship to God. У молитві злучатися з Господом. Connect with our Lord in prayer. І переживати його благодать. And experience his grace. Це прекрасні моменти нашого життя. This is beautiful moments in our lives. Тому хай Бог нас благословить, брати і сестри. May God bless us, brothers and sisters. Щоб дійсно в наших зібраннях ми мали це духовне збудування. That in our services we have this spiritual growth. І насичені Господом нашим. And we can be filled with him. Могли йти в буденне наше життя. And we can continue our life into this week. З допомогою Святого Духа. With the help of the Holy Spirit. Прихід, якого ми сьогодні згадуємо. The return of who or the coming of who we're remembering today. І моє побажання для всіх нас, щоб ми переживали завжди всю Божу силу, силу Святого Духа. And my wish to all of us today is that we experience the power of the Holy Spirit. Хай Бог благословить наших хористів. May God bless our choir. І всю молодь. All of our youth. Ви знаєте, немає більш ціннішого, як служити Богу з молодих років. You know, there's nothing more precious than to serve God from a young age. Немає більше радості на землі. There's not more joy on earth. Як виконувати волю Божу з самих юних років. Than to fulfill the will of God from a young age. І переживати Боже благословення в своєму житті. And to experience his blessings in our life. Не стій в стороні, дорогі друже. Don't stand by the side. Бог любить тебе. God loves you. Бог кличе тебе. God's calling you. Бог хоче обідняти тебе. God wants to hug you. Бог хоче тебе використати в своєму винограднику. He wants to use you in his vineyard. Бог хоче, щоб ти був знаряддям в його руках. He wants you to be a tool in his hand. Віддай твоє серце йому. Give your heart to him. Запропонуй йому твоє життя. Propose your life to him. Він візьме його в свої руки. He will take it in his hands. Він перемінить його. He will change it. Він благословить твою життєву дорогу. He will bless your path. Він дасть тобі перемогу. He will give you victory. Ти будеш жити з перемозі Ісуса Христа. You will live in victory in Jesus Christ. І те, над чим ти боровся до сьогодні. And the things you've been wrestling with today. Бог дасть тобі перемогу. God will give you victory. Хай Бог благословить всіх нас. May God bless us all. Я читаю Боже слово. I'll be reading the word of God. Дії святих апостолів, другий розділ. Acts chapter 2. Вибірково. З першого віршу і нижче. From verse 1 and so on. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огняні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі тоді люди побожні від усякого народу під небом. А коли цей гомін щинився, зібралися безліч народу, та й диву далися, бо кожен з них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Тоді ж усі побентежилися та дивувалися, та й казав один до одного, хіба ж не галеяни всі, не галілеяни вони всі? Як же кожен із нас чуємо свою власну мову, що в ній народились? І там перераховується 15 народностей, звідки вони прийшли, будучи русіні в свій час. І всі вони не виходили з дива, і безрадні були, говорили один до одного, що ж то статися має? А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. Ось така подія відбулася в той час. This is the story that happened then. Вже коротко брат нагадав про те, що це був день одного із п'яти свят, які святкувалися в Ізраїлі. Our brother today has reminded us that this was one of the five holidays that the Jews celebrated. Ізраїль мав свята, які Бог йому заповів, щоб вони святкували. Israel had holidays commanded to them. Це було свято Пасхи. This was Easter. Це було день П'ятидесятниці або свято тижнів. Day of the Pentecost. Це було свято кущів. This was another holiday. Це було свято труб і свято очищення. And then the holiday of cleansing. І це свято входило одне із трьох великих свят, яке по відношенню яких Ізраїль мав заповідь, щоб святкувати і сходитись до Єрусалима. The Pentecost was one of the three largest holidays that Israel was commanded.
І на той час в Єрусалимі було дуже багато людей. And at that time there was many people in Israel, in Jerusalem. Євреї, ізраїльтяни з різних країн, вони прийшли на поклоніння Богові. Jews, Israelites came from all around different countries to worship God. І знаходилися в цьому місті. And they were all here gathered in one place. І саме Бог вибрав це свято. And God chose this holiday. 50 днів після Пасхи. 50 days after Easter. Ми сьогодні говоримо 50 днів після воскресіння Ісуса Христа. Today we say 50 days after Christ ascended. Відбулась ось ця подія злиття Святого Духа на землю. This thing happened, the Holy Spirit was poured out on earth. І це сталося з апостолами. This happened to the apostles. І тими 120 чоловік, які були з ними. And those about 120 people that were with them. І ця подія має продовження, як ми вже чули, і по сьогоднішній день. And this story continues until today. І моє бажання, брати і сестри, хотіло б зосередити нашу увагу сьогодні. And my desire would be for us to focus on one thing. На три дії Святого Духа в житті християнина або людини. Three actions of the Holy Spirit in a person. Це три окремих дії Божої. Three separate actions of God. Через Святого Духа. Through the Holy Spirit. В житті людини. In the life of a human. Перша дія, на яку я хотів би звернути нашу увагу. The first action that I'd like to turn our attention to. Знаєте, одного разу до Ісуса Христа, коли він був на землі, підійшов один чоловік. A certain man approached Jesus when Jesus was on earth. На ім'я Никодим. His name was Nicodemus. Він прийшов і почав спілкування з Христом. He approached Jesus, started a conversation. І Христос, відповідаючи йому, сказав такі слова. And Jesus answering him said the following words. Хто не родиться від води і духа, не може, перший раз він сказав, побачте, потім війти в Боже царство. He says those who are not born from the water or baptized in the water and spirit will not enter the kingdom. І це свідкує про особливе значення цього моменту народження згори. And this is a testimony of the significance of being born again. Ми говоримо про народження або відродження людини. We're talking about the birth or rebirth of a human. Яка відбувається в житті людському на землі. That happens in a human's life on earth. І Христос підкреслив там дві речі, які присутні при народженні або відродженні людини. And Jesus underlined two things that come together when a person is reborn. Перше це вода, як він сказав, від води. First is from the water. He said he mentioned water. І далі від духа. And second from spirit. Ви знаєте, що кожна людина, починаючи від Едемського саду, you know, every person starting from the Garden of Eden, мертва по відношенню до Бога. Is dead when it comes to God. Христос сказав до Адама, за після того, як ти вкусиш від цього забороненого плоду, Adam was told after you bite this fruit that's forbidden, ти смертю помреш. You will die. І це відбулося. And this happened. Духовний розрив між Богом і людиною. There was a spiritual tear between God and the human. Адам залишився жити за межами раю. Adam continued to live outside the garden. Але прямого єднання, спілкування з Богом в нього не було. But he did not have this direct contact with God. І ось Божий план був в тому, щоб приблизити до себе людину. And God's plan was so that he can bring this person closer. Тому що смерть через Адама війшла в на кожного чоловіка. Because death through Adam entered every human. І те, що було втрачено через Адама, через Ісуса Христа Богу цю належало повернути для людини. And what was lost through Adam, it was God's will that we would gain it back through Jesus Christ. І завдяки Ісусу Христу нам відкрилася можливість отримати народження згори від води і духа. And because of Jesus Christ, his sacrifice, we are able to be born again in water and spirit. Що означає для нас вода? What does the water mean to us? Як говорить про це Боже Слово? What does the Word of God say? І ми знаходимо в Божому Слові про те, що це означає Боже Слово. And we read in the Word of God that the water is the Word of God. Давайте ми прочитаємо декілька місць Слова Божого. Let's read a few examples. Перше Писання апостола Петра 1:23. 1 Peter 1:23. Ось так говорить для нас Боже Слово. Бо народжені ви не від тлінного насіння, але з нетлінного, що є Словом Божим, живим та тривалим. І слідуюче місце Якова 1:18. And James
1:18. Захотівши він нас породив словом правди, щоб ми стали якимись первопочином творів його. Ось такий спосіб було Богу до вподоби народжувати людину. And so this is how God would like a person to be reborn. До нового духовного життя. To a new spiritual life. На пам'ять скажу ще одні декілька мій слова Божого, коли Павло говорить по відношенню Христа, який себе віддав ради церкви своєї. And a couple more verses I'd like to quote in when Apostle Paul talks about how Jesus sacrificed himself for the church. І написано, що він поступив з нею, очистивши її водяним купелем у слові. Apostle Paul says he cleansed the church in the word. Тобто людина, яка чує Боже слово. So a human that hears the word of God. Воно впливає на неї, воно діє на її серце. It influences this person, it influences its heart. І Дух Святий, який даний від Бога, and the Holy Spirit that is given from God, він відкриває розум для розуміння Писання, opens up the mind into understanding of the Scripture, для розуміння свого стану перед Богом, to understanding of our status before God, і розумінням того, що ми можемо прийняти від Бога як дарунок Його праведності для нас, and understanding what we can receive as a gift, the righteousness from God for us. Бо ми розуміємо, що в такому стані ми не можемо сягнути вічне життя. Because we understand that the way we are, we cannot have eternal life. Ми повні гріха і нечистоти. We are full of sin. І нам потрібно прощення і умиття. And we need forgiveness, we need to be cleansed. І воно є тільки доступне в Ісусі Христі. And this can only happen through Jesus Christ. І тільки Дух Святий він направляє наш розум і думки і серце. And only the Holy Spirit can guide our mind, our heart. Викликаючи в нас сльози і розуміння для того, щоб покаятись. Brings the tears in us, the understanding to repent. І ми звершуємо це покаяння перед Богом. And we commit this repentance before God. І Божа милість і прощення приходить в наше God's життя. Grace and forgiveness enters our life. І ось ця дія Слова Божого і Святого Духа. And so this is the action of the Word of God and the Holy Spirit. Вона народжує людей сьогодні до нового життя в Христі Ісусі. It rebirths people today to new life in Jesus Christ. І Слово Боже каже, хто в Христі Ісусі, той нове створіння. And the Word of God says, who is in Jesus is a new being. Стародавнє все минуло. The old is gone. Тепер все нове. Everything is new. І апостол Павло каже, нас мертвих він оживив. And Apostle Paul says, we were dead once, but he gave us life. І ми спасені тепер його благодаттю. And we are saved through his grace. Не від діл. Not from our deeds. Щоб ніхто не хвалився. So that no one can boast. Але це є Божий дар для нас. But this is God's gift for us. В якому задіяний Святий Дух, брати. And the Holy Spirit takes part here. І ми читали, Христос говорив до Никодема. And we read that Jesus spoke to Nicodemus. Дух дихає де хоче. He says the Spirit breathes wherever it wants. І ти не знаєш, звідки він приходить і куди йде. And you don't know where it comes from, where it goes. Але ти чуєш його голос. But you can hear his voice. І так буває з кожним народженим від Духа. And so it happens with every person that is reborn. І я думаю, нам людям важко пояснити взагалі дію Божого Духа. And sometimes it's difficult to explain the actions of the Holy Spirit. Чому одна місцевість буває під особливою дією Святого Духа і там багато кається людей? Why a certain area has a lot of the Holy Spirit, many people are repenting. А чому інша місцевість, а там одні безбожники не мають жодного покаяння? And maybe a different place, a bunch of sinners live there, nobody's repenting. Ми часом дивимося на людей, багато таких благородних, хороших людей. We look at people, very godly looking like people. Але вони не знають Бога. But they don't know God. Але дивишся, деколи людина пропавша в гріхах, під забором валялася в алкогольні. And sometimes you speak to somebody that was lost in alcohol and drugs, living by the fence. Була замішана в наркотику. Addicted to drugs. Але ти бачиш, як Бог її спас. But you see how God has resurrected them. Хто може пояснити таку дію Бога? Who can explain this action of God? В житті людському. In our lives. Але це все від нього, брати і сестри. But this is all from him, brothers and sisters. І те, що я і ви сьогодні в домі молитви. And the fact that me and you are here in the house of God. Незважаючи на те, що ми виросли, може, в християнській сім'ї. It doesn't matter that we maybe grew up in a Christian family. А я вірю, це Божа дія в нашому житті. I believe this is God's power and actions in our life. Це дія Божого Слова і Святого Духа. This is the actions of the Holy Spirit and the Word of God in our life. І блаженні ми, коли мали цю особисту зустріч з Ісусом Христом. And we are blessed when we had this personal experience with Jesus. І це утвердило нас в нашому житті. And this gave us a foundation in our life. І ми пішли за ним. And we followed him.
Я вірю, ми щасливі цьому. And I believe we are grateful for this. Хай благословить нас Бог. May God bless us. Можливо, ми не пережили ще подібного моменту. Maybe we haven't experienced something similar. Ми відвідуємо зібрання. We visit church. Ми, може, навіть рахуємося в членах церкви чи в списках церкви. Maybe we're even a member at church. Але ми особисто не зустрічалися з Ісусом. But we have not personally met Jesus. Пошукаймо цього. Seek this. Щоб особисто зустрітись з живим Богом. So that you can personally meet the living God. Це особисте переживання повинен пережити кожен. This personal experience every person should experience. Ми не можемо користуватися то, що пережили наші батьки. We can't use what our parents experienced. Чи наші попередники. Or the ones before us. Бог бажає особисто об'явити себе для кожного із нас. God desires to reveal you to each of you personally. І він це робить в нашому житті. Слава Йому. And he does this in our life. Praise him. Він об'явить себе для тебе, дорогий друже, сьогодні. He'll reveal himself to you, brother and sister. Якщо ти молитви свої прийдеш до нього. If you come to him in prayer. І попросиш про нього це. And you ask him for this. Він явить свою славу для тебе. He will show you his glory. Він явить свою дію благодаті. He will show you his power. Ти відчуєш дотик до твого серця Святого Духа. You will feel the Holy Spirit touch your heart. Ти відчуєш, як розплавиться твоя душа. You will feel your spirit melt. І ти побачиш велич і славу Ісуса. And you will experience the greatness of God. І скажеш: "Живий Бог, який є". Say, my God is alive. І він торкається моєї душі. And he is touching my soul. Браття і сестри, прагнімо цього. Brothers and sisters, seek this. Хай Бог благословить нас. May God bless us. Це пережили апостоли. The apostles experienced this. Два євангелиста говорять нам про одну важливу деталь. Two evangelists mention the same detail. Це Лука і Іван. This is Luke and John. Вони просторніше говорять про той момент, коли Христос явився своїм учням по своєму воскресінні. They both speak of the moment when Jesus appeared after his resurrection. Він там явився через закриті двері. He appeared even though the doors were closed. Він їх там привітав. He said hello. І почав з ними спілкування. And he started a conversation with them. І ось євангелист Лука і Іван, вони говорять про дві деталі, які сказав Христос для них в той вечір. And Luke and John mentioned this detail that he said to them that evening. І Лука описує і каже, що Христос до них сказав так. Luke says that Jesus said the following. Він відкрив їм розум для розуміння Писання. He opened their minds to understand the scriptures. Але Іван продовжує і цю думку і каже, і говорить таке слово, яке сказав Христос. Він дихнув їм і сказав: прийміть Духа Святого. And John continues this thought and says that Jesus breathed and it says receive the Holy Spirit. Це був особливий момент для учнів Ісуса Христа. This was a special moment for the disciples of Jesus. Ми чули, що Христос неодноразово їм говорив про ту місію, ради якої він прийшов. We know Jesus mentioned many times the mission of why he was on earth. Що він має пережити від рук грішників і так далі. What he needs to go through, experience from sinners. Що з ним має статися і в кінці що буде. What needs to happen to him and at the end what will happen. Але вони цього не розуміли. But they could not understand this. Але якщо й розуміли, то розуміли по-людському, по-своєму. And maybe even if they did understand it, a very, very fleshly understanding. Ви пам'ятаєте, одного разу апостол Петро відкликав Христа і до нього щось сказав. Maybe you remember apostle Peter called Jesus and said one thing. Каже: учителю, змилуйся над собою, хай над тобою так не станеться, не буде. He says, teacher, have mercy on yourself, may this not happen to you. Пам'ятаєте, що відповів йому Христос? And you know what Jesus answered him? Відійди від мене, сатана. He said, flee from me, devil. Бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Because you're not thinking of the things that are godly but flesh. Знаєте, люди, які не пережили народження згори. People that have not experienced being born again. Вони думають по-людському. They think very carnally. Для них деякі речі божественні чи в служінні Богу, вони є дивними. І думаю, і для них вони над велику жертву повинні служити. Certain godly things they can't understand and they say, is it actually worth the sacrifice? Інколи вони думають і кажуть, а хіба стоїть ради цього от на таку жертву йти і робити так чи інакше? Is it worth for me to sacrifice all of this for something this small? Так розумів Петро. That's how Peter understood it. Господи, пошкодуй, нащо тобі таке переносити? God, be merciful to yourself. Why would you want to go through this? Але знаєте, є речі Божі. But there's godly things. І вони відкриваються, коли людина народжується згори. And they are revealed when somebody is born again. І вона розуміє, що її життя абсолютно не є цінним. And this person understands that his life means nothing. Коли воно потрачене на самого себе. When it's spent on himself or herself. А цінність життя лежить в тому, щоб положити його жертву і заубити душу свою ради Божого царства.
value of life comes when you're willing to sacrifice yourself for the kingdom of God. Люди, які думають по-людському, вони думають, щоб добре було приберегти для себе або здобути весь світ. People who think carnally think that it would be awesome for them to conquer the entire world. Але вони за душу свою не думають. But they don't think of their soul. І втрачають. And lose it. Але той, хто кладе душу свою ради Божого царства, but the one that lays down his life for the kingdom, знаходить Божу благодать і його царство на небесах. Finds grace for his life and eternal life. Інколи багато людей не розуміють цього. Sometimes many people don't understand this. І причина, що просто не пережили народження згори і зустріч з Ісусом Христом. And the simple reason for this is because they were not born again and haven't experienced Jesus. Декілька разів на тиждень приходити на зібрання, та це ж велика жертва. You know, coming to church a couple times a week, that's great sacrifice. Хіба недостатньо один раз в неділю зранку і все? Isn't it not enough just to show up on a Sunday morning? Ну якщо ми народились згори. But if we are born again. І вкусили як добрий Господь. And we know the taste of the goodness of God. Ми будемо спішити сюди, щоб поклонитись Богу живому. We will hurry to bow before the living God. Розуміючи, від чого ми спасені. Because we understand what we are saved from. І до чого ми покликані. And what we are called to do. І ми не краще тих людей, які навколо нас. And we are not better than the ones around us. А це Божа милість, яка явилась в нашому житті. But this is God's mercy happening in our life. Ми будемо спішити ложити життя своє жертви, фінанси, час. We will run to sacrifice our life, our money, our time. Бо ми народились для Бога. Because we are born again for God. І ми розуміємо, що те, що є в наших руках, це не наше. And we understand that the things that are in our hands are not ours. Це подарок від Бога. This is a gift from God. Наше здоров'я. Our health. Наша праця. Our work. І все те, що ми маємо, чим користуємось. All the things that we have, the things that we use. Воно дане для нас, брати і сестри. Given to us, brothers and sisters. І воно все повинно служити для Божого царства. And this, everything given to us should serve the kingdom of God. Але на це здатні люди, які народились згори. But this all can only be done by people that are truly born again. Від Божого слова, від Святого Духа. From the word of God, by the Holy Spirit. Вони розуміють то, який воздає. They understand the one that gives back. І перед ними завжди відкрита невидима нагорода. And before him is always this reward, an unseen reward. Яка буде отримана з рук Всевишнього Бога. That will be received from the hands of the everlasting God. І ми ради цього живемо, брати і сестри. And we live for this. І ми не шкодуємо про те, чи інші втрати. And we don't worry about certain losses. Бо ми знаємо, ради чого ми це робимо. Because we know why we are sacrificing. Ради спасіння інших душ. For the salvation of others. Ради досягнення вічного життя. So that we can achieve eternal life. Ради можливості предоставити Боже царство навкруги нас. For the opportunity to build the kingdom of God around us. І це пережили апостоли, коли Христос говорив до них. And the apostles experienced this when Jesus spoke to them. Бог Христос відкрив їм розуміння Писання. Christ opened their minds to understand scripture. Він дихнув в них дух життя. He breathed the spirit of life into them. Оце слово дихає, дихнув, воно двічі ще згадано в Біблії. This word breath is remembered twice. Перше це в книзі Буття 2:7. First in Genesis, коли Бог сотворив людину, when God created the human, і написано, він дихнув в неї дух життя, and he breathed the breath of life into it, і вона стала душею живою, and the human became alive. Це дух відродження, оживлення, дух життя. This is the spirit of life. І ще в пророка Єзекіля 37 розділі. Ezekiel chapter 37. Коли було показано видіння мертвих, гори мертвих кісток. When there was a vision of the dead bones. І там було до нього слово. And there was a word to him. Чи оживуть ті кості? Will these bones come to life? І пророк здивувався, каже, я не знаю. And the prophet said, I don't know him. Але Бог каже, говори до них слово. And God says, speak a word to them. І на очах пророка почало відбуватися те, що кості почали складатися один до одного. And in front of this prophet, the bones started coming back together. А потім було слово, подуй духа, і вони оживуть. And he received the word to breathe, to breathe, and they will come to life. Це було прообразно про Ізраїль, про їхнє життя і оживлення. This was an example of Israel and them coming back to life. А для апостолів це означало відродження, народження, пізнання від Божого Духа. And for the apostles, this was a great meaning that they would be born again by the Holy Spirit. Що вони пережили від Слова Божого в пізнанні і розумінні і від дії Духа життя, яке було дано їм від Ісуса Христа. The things that they
experience from becoming able to understand the Word of God and the Holy Spirit entering their life. І ця дія Божого Духа, вона і сьогодні відбувається. And this action of the Holy Spirit is happening today. Ні одне покаяння людини не відбувається без дії Святого Духа. There's not one person that repented without the Holy Spirit being present. І якщо людина не пережила ось цю першу дію Святого Духа і дію Слова Божого, вона не може побачити чи війти в Боже Царство. And this, if this person has not experienced this first action of the Holy Spirit, repentance, they cannot see the kingdom of God. Хай благословить нас Господь. May God bless us. А ми, церква дорога, and we, dear church, молімося, щоб була дія Духа Божого. Pray so that there is actions of the Holy Spirit. Для народження згори наших дітей, нашої молоді. So our children, our youth is born again. І тих, які ще не зустрілися з Ісусом Христом. And the ones maybe that have not met Jesus yet. Немає більшої сили, брати і сестри. There is no greater power, brothers and sisters. Коли наших думок, наших сім'ях, до наших ближніх і рідних торкається безпосередньо дія Святого Духа. When our households, our families, our relatives are touched by the Holy Spirit. І там вже не потрібно багато слів. You don't need many words then. Там вже не ми бачимо, що наші слова безсильні. You realize that your words are powerless. Але в той час стає сильний Божий Дух. But in that moment the power comes from the Holy Spirit. Який преображає людське серце. That changes somebody's heart. І людина, народившись згори, and this person being born again, стає іншою. Becomes different. І ті якості, які були непритаманні колись, and the characteristics maybe that were sinful then, вони стають близькими і рідніми. Fall away and we have new characteristics. Я думаю, ми можемо сказати, ми не впізнаємо нашу дитину. And sometimes we can say I don't recognize my child. Ми не впізнаємо своєї дружини, чоловіка. I don't recognize my wife or my husband. Свого ближнього. My friend. Чому? Why? Він зустрівся з Ісусом. Because they met Jesus. Він пережив народження від Божого Слова. They were born again by the scripture. Від Святого Духа. From the Holy Spirit. Це одна із дій Духа Божого. This is one of the actions of the Holy Spirit. В його церкві. In his church. Ми будемо йти до молитви, брати і сестри. We will be praying, brothers and sisters. Є ще одна дія, тільки на дві дії, я просто про них нагадаю. There's two more actions of the Holy Spirit I'd like to remind us of. Це дія хрещення Святим Духом. This is being baptized with the Holy Spirit. Що сталося в день П'ятидесятниці. This is exactly what happened on the day of the Pentecost. Це була окрема дія Божа в житті апостолів і в житті його церкви сьогодні. This was a separate power of the Holy Spirit that happened for the apostles. Про що він сказав до них: не відлучайтесь від Єрусалиму, про що пише саме Євангеліст Лука тільки. And this is why Jesus told them, do not leave Jerusalem. Аж доки не зодягнеться силою Святого Духа. Until you will be dressed by the power of the Holy Spirit. І вони це вчинили. And they did this. Вони були на молитві, ми чули сьогодні. We heard already today they gathered for prayer. Вони були в очікуванні. They were expecting. І ця дія відбувається саме від тільки під впливом Бога. And this can only happen in our life by the power of God. Це не робить людина. A person cannot do this. Це не її владі. This is not in the power of a human. Але написано, вони перебували там однодушно. We read that they were there in unity. І ось раптом щось сталося. And all of a sudden something happened. З неба прийшов шум. A noise came from heaven. Наче якоїсь бурі. Almost as if it's a storm. І явилися огняні язики. And these tongues of fire appeared. Які спочили на кожному із них. That rested on each and one of them. І відбулася дія. And there was this action. Написано, вони стали говорити іншими мовами. They started speaking in different tongues. Як Дух їм давав промовляти. Like the Spirit revealed to them. Але про це ще інша тема. And this is a separate topic. І друга дія, і третя дія. And the second action. Це сповнення Духом Святим в нашому житті. This is being filled with the Holy Spirit in our life. Якщо хрещення Святим Духом це одноразовий акт злиття Духа Святого в наше серце. If being baptized with the Holy Spirit is one action that happens in our life, то сповнення Святим Духом повинно відбуватися протягом усього нашого життя. The filling of the Holy Spirit is something that continues throughout our entire life. І про що пише апостол Павло? And this is what Apostle Paul teaches and writes. Не впивайтесь вином, від якого розпуста. He says, don't drink wine. This is where sinful nature comes from. Але сповняйтеся Духом Святим. But be filled with the Holy Spirit. І це теж ще окрема тема. And this is also a separate topic. Я хотів би закликати нас, дорогі брати та сестри. And my dear brothers and sisters, I'd like to call us можливо, хтось із нас пережив першу дію Божого Духа в своєму житті. Maybe somebody had experienced the first action of the Holy Spirit in their life. Дякуйте за це Богові. Thank God for this. Але шукайте другої дії. But seek the second. Щоб Бог вас хрестив Святим Духом. So that God baptizes you with the Holy Spirit. Це він чинить на всякому місці. This, he can do this anywhere.
І ви переживете велику радість і Божу благодать. And you will experience great joy in God's grace. Це відбудеться раптово, несподівано для вас. This happened, this might happen all of a sudden, unexpected. Коли Бог візьме уділ ваш язик. When God takes control of your tongue. І вашого нутра потече ріки живої води. And you will experience rivers of flowing water from yourself. Які будуть озвучені іншими мовами. That will sound like different tongues. Які будуть свідкувати про великі Божі діла. That will testify of God's great deeds. Можливо, ми отримали другу дію Божого Духа. Maybe we've experienced the second action of the Holy Spirit. Але пройшов відрізок часу. But a certain time has passed. І цей вогонь погас в нашому житті. And this fire dwindled in our life. Ми не переживаємо наповнення Святим Духом. We don't experience being filled with the Spirit again. Можливо, ми найтішимо, що ми є хрещені Святим Духом. Maybe we're happy the fact that we were baptized. Але Дух Святий не має свободи в нашому серці, він засмучений або пригашений. But the Spirit has no freedom in our heart. It's been put away. І коли ми схиляємось на молитву, ми не сповняємо Святим Духом. And when we kneel down to pray, we are not filled with the Holy Spirit. Як це було в житті апостолів, ми чули сьогодні. Just like it happened in the lives of the apostles, we heard. Сповнились Духом Святим. They were filled with the Holy Spirit. Місце затряслося. The place shook. Але що важливо для них і для нас сьогодні? But what was important for them and for us today? Вони почали промовляти Слово Боже з відвагою. They started proclaiming the word of God with confidence. Моє питання сьогодні для нас. My question for all of us today. Коли ми останній раз сповнялися Святим Духом? When was the last time we were filled with the Holy Spirit? Коли було так, що Дух Святий переповняв наше серце, і ми не могли це стримувати, і воно голосною молитвою виходило звід нашого через наші уста? When was the last time that the Holy Spirit filled us and overflowed out of us? Або може ми навіть сьогодні стримуємо себе і не дозволяємо цьому, щоб це проявилось? Maybe today we're holding ourselves in. The Spirit wants to flow. Ви знаєте, що на всякий раз буде дві категорії людей. You know, every single time there'll be two categories of people. Одні будуть казати, що це означало б. Some people are always going to say, what does this mean? А інші скажуть, вони напились солодкого вина. And others will say, they must be drunk. Що побудило цих людей так сказати? What made these people say this? Мабуть, певна якась дія, яка бачили вони в апостолів? Maybe a certain action that they saw in the apostles? Вона про щось, можливо, характеризувала. Maybe it had a certain characteristic. І привела їх до цього висновку. And they came to this conclusion. Але Петро сказав так. But Peter said the following. Ні, це третя година дня. He says, no, it's 3 p.m. Вони не п'яні. They're not drunk. Але це сталася обітниця виконання Божого слова. This was the fulfillment of the word of God. Інколи ці речі стаються в нашому житті. And sometimes these things happen in our life. Коли переповняє нас Святий Дух. When we are filled with the Holy Spirit. І велика радість приходить в наше серце. And great joy fills our heart. Ми не зможемо мовчати, брати. We will not be able to be quiet. Ми будемо молитись, співати, славити Бога. We will be praying, singing, praising God. Ми будемо проголошувати про велич Господню. We will be proclaiming the greatness of God. Тому даймо свободу Святому Духу. So give freedom to the Holy Spirit in your life. May these rivers flow out of you. Із нашого нутра. And from our internal. І ми сповнившися тим духом. And being filled with the Holy Spirit. Прославимо нашого Господа в нашому житті і в цьому зібранні. We will praise God in our life and in this service. Амінь. Молимось. Amen.